На Миколаївщині громадські активісти розпочали підготовку до пляжного сезону. Найбайдужі городяни за допомогою металодетекторів обстежують дно рекреаційних зон області та виявляють небезпечні предмети. Які несподівані знахідки трапляються, бачили наші кореспонденти. Хтось на пляжах щось губить, а хтось знаходить. І як свідчить практика, знахідки найрізноманітніші. Для Андрія Голополосова покопати на пляжі та у воді – це не тільки хобі, а ще й можливість підзаробити і водночас зробити свій внесок в екологічний стан водойм. Чому-то от пробки попадають не в мусорний бак, там не в мусорне відро, а в воду, в пісок, де сиділи, там і оставили все це діло. Там же фольга від сигаретних пачок і так далі, які теж накладує свій відпечаток. Для обстеження піску та дна використовується спеціальне обладнання. Металодетектор реагує на всі металеві предмети, навіть на вибухонебезпечні. Попадаються такі знаходки, але ми їх стараємося не трогати, прикапуємо, потім визиваємо 102, вони зв'язуються з МЧС, ми скидаємо геолокацію того місця, де ця знаходка була произведена, і вже професіонали приїжджають, забирають цей предмет. Будь-яка праця має оплачуватися. Таким чином, винагородою за очищення пляжів від металевого небезпечного непотрібу слугують загублені відпочиваючими золоті та срібні коштовності. Але, як зазначає Андрій, для того, щоб знайти, наприклад, кількаграмову каблучку або сережку, потрібно перекопати десятки квадратних метрів піску та перебрати кілограми ржавих металевих предметів. І активісту, і екології – користь. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.